У чистий четвер на проспекті Ушакова в Херсоні розквів висанковий сад. Так сталося і в багатьох інших куточках нашого регіону за ініціативи обласного центру народної творчості. Традицію започатковано ще у 2015-му. З кожним роком до акції долучається все більше бібліотечних установ, загальноосвітніх, дошкільних закладів та окремих ентузіастів. Перевтілені дерева, фотозони, майстер-класи, ініціатив та робіт чимало. Це світлини, великодні дерева, навіть сади. Але є й роботи, які привертають особливу увагу. Це яйце, до речі, в нього своя історія, воно було зроблено минулого року. При глибокому карантині наші фахівці, які чергували в той день в центрі, виготовили його своїми руками. І це яйце бачили тільки в мережах. А сьогодні воно вийшло на люди вперше. А ще у Херсонському обласному центрі народної творчості є світлиця, у якій відкрилася великодня виставка. У ній взяли участь 247 майстрів із 27 громад Херсонщини. Атмосфера місцевого закладу, до якого потрапляєш через внутрішній дворик у самому центрі Херсона, нашій творчій групі нагадала мистецькі салони Львова. Тут є і зайці, і чайники, і, звичайно ж, писанки, що мають надзвичайну позитивну енергетику. Особливу активність при створенні виставки проявили працівники культури новостворених територіальних громад. Така світлиця, напевно, створить гарний настрій містянам та гостям Херсона на всі великодні свята. Виняткова ж інтрига виникла навколо світлин конкурсу «Великодніх фотозон», де переможців обирають не члени журі, а учасники – голосуванням за допомогою вподобайок. Опісля Великодніх свят на офіційній сторінці обласного центру народної творчості у Фейсбуці опублікують інформацію про переможців конкурсу.